Я вивчав роботу компанії майже два тижні і побачив гарну якість послуг, які вони надають. У них хороша електротехнічна база. Це надійна компанія, з нею можна вести хороший бізнес. Я їм порадив, як стати більш відомими, як досягти більше у комерційному плані, збільшити кількість активних продажів. Як на мене, значних проблем у цій компанії немає. Лише напрацювати більше клієнтів, стати відомими, і це буде чудова компанія. Він дослідив методи нашої діяльності, дослідив ринки України, місцевий ринок. І надав нам конкретні пропозиції для просування наших послуг і товарів в межах не тільки Рівненської області, але й України.